На всеукраїнській виставці собак, що проходила в перший день травня на стадіоні «Локомотив», були представлені усі кінологічні групи, зареєстровані в Україні. Тут визначались переможці у кожному класі та віковій групі. За кубками та відповідними балами в міжнародній системі оцінки собачої краси до Кривого Рогу цьогоріч привезли рекордну кількість учасників – 710 конкурсантів. Впервые такое достижение. Столько еще к нам не съезжалось гостей, друзей со всей Украины. Это праздник кинологии, праздник собак, любителей собак, людей, которые влюблены в животных. Здесь у нас все породы, 87 пород представлены на нашей выставке. Серед цього спектру представлених порід є і доволі рідкісні, які набувають розповсюдження і в нашому місті. Тибетський мастиф у нас завозяться. Вот у нас члени клубу нашого вот привозять малышей. Сейчас это, ну, такая китайская древнейшая порода охранная. У нас, в общем-то, знаете, очень большой спектр пород. Суворий відбір кращих представників породи – головна подія на виставці. До речі, суддівський корпус тут представлений найкращими кінологічними фахівцями. Люблю эту выставку, очень нравится. Хорошая организация, очень хорошее качество собак в этом году. Количество, которое тянет уже на международную. Від виставки отримали задоволені усі, хто там побував. І власники собак від здатності своїх підопічних похизуватися не лише бездоганним екстер'єром, а й умінням правильно і впевнено поводитись на рингу, і самі відвідувачі. Позитивний настрій був забезпечений кожному, хто мав змогу поспілкуватись з цими милими тваринами. Очень нравится. Вот собак много разных. Посмотреть, я никогда в жизни не видела такое количество огромных пород. Нам очень нравятся собаки. Вот мой ребенок, который без ума от них, всех любит, обнимает, очень довольна. Как бы, да. Понравилось тебе здесь? Да. Какие тебе собаки нравятся больше всего? Хаски. Були на виставці і люди, що переймаються долею собак, яким не поталанило з господарем. Для них збирали гроші на притулок та лікування. Ми часто в таких акціях беремо участь, тому що для нас це змога зібрати хоча б якісь кошти для наших підопічних. Люди досить активно відгукуються. Ми збираємо такі суми, на які можемо хоча б одну тварину вилікувати, наприклад. Тому для нас дуже важливо, що приходять, про нас вже знають, організатори нас запрошують, ми дуже вдячні їм за це. І ми хотіли би, звичайно, щоб не було вже таких безпритульних тварин, щоб всі були з господарями, як сьогоднішні ті, які виступають тут.